День Святого Миколая – свято несподіванок і дарунків. Саме таким воно стало і для вихованців мистецької школи-інтернату в місті Сміла. Вже багато років поспіль у період новорічних свят постійні благодійники мистецької школи-інтернату дарують подарунки дітям. У наш час важливо турбуватися про малечу та допомагати їм відчути справжню магію свята. Місію Святого Миколая – дарувати радість цьогоріч із задоволенням приміряли на себе посадовці. Від Святого Миколая і від нашого колективу даємо даний сертифікат на придбання гончарного кола. Це для того, щоб дітки зростали і навчалися в більш сучасних і гарніших умовах, ніж є. І ми всіляко готові на майбутнє теж вам допомагати, сприяти, будемо для цього просити і Миколая, і усіх, щоб вам дітки допомогти. Зі святом вас! Наші друзі, вони теж прийшли не з пустими руками. Знаю, що вже у нас є вже закуплені ламінатори, ну це для дорослих це взагалі, плівка до ламінаторів. Для облаштування спалень у нас є, щоб затишок був, і я так думаю, і солодощі. Ну що, дітки, сьогодні у вас дуже таке гарне свято, але ж я думаю, що у вас таке свято, мабуть, двічі на рік. Перший раз на Новий рік, коли ви просипаєтесь, і Дід Мороз вам приносить якісь подаруночки під ялиночку, ви зранку шукаєте, ну і на Святого Миколайчика. В свою чергу діти показали, що теж готувались до свята ретельно і влаштували чудове театралізоване дійство до Дня Святого Миколая. Центральною темою постановки, як завжди, стала боротьба добра і зла. Діти за допомогою витонченого акторського мистецтва змогли донести глядачам глибинність цього вічного протистояння. А тепер починаємо урок. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Не можна сваритися, битися, кусатися. Вірно, вам все зрозуміло? Так. Діти пишуть листи, відправляють Святому Миколаю, а Янгулята складають список. Он він, під ялинкою. Комін, пише розбачі, щоб іграшки сварилися. О, коти Горошко, а ти звідки тут? Ти ж до нашого воював. Так, я був на передовій та знав, що й тут потрібна моя допомога. Це мій Васик Тарасик, це мій Васик. Це Васик Тарасик вкрав список. Оце так дива трапляються в ніч Святого Миколая. Чи паляниця? Паляниця. Скажи Укрзалізниця. Укрзалізниця? Ану, стоять. Руки вгору. Це хто такий? Це чортяка, самісінького пекла. Їде Миколай в маленький славний край. Він несе мир і волю. Незалежність кращу долю. Не забувайте, якою ціною дається нам сьогоднішній день. Цим завдячуємо нашим захисникам. Маленькі янголятка, коти Горошко, зірочки зачарували залу казковим дійством. Добро перемогло. На завершення свята радісного та сповненого емоцій почесні гості отримали особливі подарунки від дітей. Цей момент став не лише відображенням щирої вдячності, а й символом незвичайно теплої атмосфери, яка панувала під час заходу.